Мене звати Катерина Свистун, я сімейний лікар, дієтолог. Пропоную в цьому відео більш детально поговорити про те, що ж таке з'їсти, щоб надовго зберегти не тільки наше здоров'я, але й зовнішній вигляд. На сьогодні наукою було виявлено, що в нашому організмі існує два молекулярні шляхи, ослаблення яких пов'язане з довголіттям. Це сигнальний шлях інсуліну та сигнальний шлях білка МТОР. Тобто, для того, щоб жити довше, треба інактивувати ці два шляхи. Це ми можемо зробити за допомогою простих правил. Додержуйтесь середземноморського типу харчування. Тобто, додавайте до свого раціону якомога більше сезонних овочів та фруктів, рослинну олію холодного віджиму, морську рибу, морепродукти, біле м'ясо, горіхи, яйця, зелень та воду. При цьому намагайтесь зменшити споживання солі, мучного, солодощів, газованих напоїв та червоного м'яса. Пам'ятайте, що саме цей тип харчування вважають нефармакологічним та натуральним антиоксидантом для здорового довголіття та якості нашого життя. Один раз на місяць харчуйтесь за принципами FMD-дієти. FMD-дієта була створена Вальтером Лонгом та націлена на уповільнення процесів старіння, підвищення стресостійкості та продовження життя шляхом підтримки нормального рівня глюкози, артеріального тиску, холестерину та С-реактивного білка. Принцип цієї дієти полягає в короткотривалому скороченні калоражу раціону, перехід на виключно рослинну їжу з певною пропорцією основних нутрієнтів – білків, жирів та вуглеводів. Мета цієї дієти – запустити механізм аутофагії, тобто знешкодження зламаних клітин, які несуть шкоду вашому організму. Оптимально для здорової людини дотримуватись правил FMD-дієти один раз на місяць протягом 5 днів. Впродовж першого дня ви знижуєте свою добову калорійність на 50%, а з другого по п'ятий знижуємо калорійність ще більше, приблизно до 34% від вашої добової норми. При цьому виключаємо зі свого раціону тваринний білок, цукор та випічку. Передайте перевагу крупам, бобовим, овочам, горіхам, ягодам, фруктам та рослинній олії. Але пам'ятайте, що своєрідне голодування не повинно бути частіше, ніж один раз на місяць, так як в іншому випадку будуть запускатися вже зовсім інші механізми, які будуть шкодити нашому організму та здоров'ю. Давно існує гіпотеза, що старіння та хвороби можуть бути частково опосередковані токсичними речовинами, які виробляються поганими бактеріями, а також що старіння може бути сповільнено корисними пробіотичними бактеріями. Тому намагайтесь якомога частіше додавати до свого раціону такі продукти, як натуральний йогурт, кефір, творог, морські водорості, квашену капусту, яблука, оливки, зелені банани та часник. Вітамін D можна сміливо називати вітаміном довголіття. Саме до такого висновку дійшли вчені з університету штату Орегон, які довели, що достатній рівень вітаміну D підвищує шанси людей похилого віку стати довгожителями. У дослідженні брали участь 4 тисячі добровольців старше 60 років. Аналіз показав, що нестача вітаміну D у крові підвищує ризик передчасної смерті на 30%. Небезпека зростає до 50%, якщо люди похилого віку до того ж проявляли низьку фізичну активність. Найкращими харчовими джерелами вітаміну D є такі продукти, як скумбрія, печінка тріски, лосось, гриби, петрушка, сметана, яйця та червона ікра.
Підсумовуючи, хочу сказати, що дослідження вкотре доводять, гарне та правильне харчування, фізичні вправи та достатнє перебування на свіжому повітрі допоможуть зберегти активне довголіття. Бажаю всім якомога довше залишатись молодими та здоровими.